10 гетьманців і 2 січовики. Окрім того, є 10 козаків з Паланки, що проводять рибаків. У мене самого 4 козаки. Разом маємо 26. Ну, з рибалок і мисливих буде можна вжити не більше, як 15. До них можу додати 5-6 чабанів. Ну, таким способом піде від це 47 хлопців. Ти, твій син і 7 хлопів на місці дасть разом 56 мужа. Ну, гадаю, що проти 40 донців вистане. Ще хто-то скріпить нас, що удариться на них неожидано. Було би досить. Але гадаю, що нас буде ще більше, додав Калмик. Їдучи сюди, я запалив фігуру, щоб заалярмувати вас і сусідів. А як не натягнуть самі сюди, а закерушуємо, то з дороги розішлемо по них гонців. Настигнуть нас впору. Гадаю, що сусіди всі будуть приготовані, бо ми тут мали пригоду з москалем-конокрадом. І чамбулик-татар був в околиці, появився. Через те я й розіслав по сусідах гонців, щоб береглися. А як побачили горіючу фігуру, певно сіли на коні і прийшлють до мене спитати, яка то небезпека. Ті, що приїдуть до мене, нехай таки тут лишаться. Бо ану ж татари справді наскочать. Разом з моїми чабанами і конюхами, яких тут лишу, вистане, щоб оборонитися від того чамбула, про який мені говорено. До походу не треба було ніяких приготувань. Коня кожний мав під рукою, зброю коло себе. Треба було лише запастися харчами. Але й все не тривало довго. Параня відчинила комору і видала весь хліб, який був. Солонини з півпацюка, вуджену оленину, кашу, і товариство рушило в дорогу. По дорозі пристало до них ще 11 козаків, заалярмованих фігурою. Через ріку і через гору, аж до другого броду, мав провадити калмик. Коли стануть на місці, військовий провід мав обняти січовик Недоля. Над ріку прийшли разом з хлопцями знищеної оселі. Вже як стало дніти, міст був спалений. Виразні сліди кінських копит і возів показували, що похід донців, як се калмик предвидів, звернув із півночі, щоб горі рікою окружити гору і зайти до броду по тім боці гори. А зате Калмиченка, що мав ждати по другім боці, щоб дати знак, чи той бік безпечний, не було. «Може, вже коло броду?» – замітив Аюкай неспокійний. «Заждіть тут усі, я поки що сам піду на той бік. Подивлюся, чи воздух чистий, де мій син?» Калмик звернув коня в лозник і за часок появився на тім боці. Почвалав дорогою наперед. Переїхав гору аж до другого броду, але по сині ані сліду було. «Ох, щось на добром пахне», – сказав, коли вернув до козаків. «Син пропав так, що не лишив жодного знаку. Сумніваюся, чи попав у руки тих, за котрими гонимо, бо їх тоді тут ще не було. Хіба з того боку з'явився хтось інший, саме тоді, коли він палив міст? Може, забрав? Або й вбив його? Рятуючи других, я готов втратити сина. За мною. Їхати гусаком. Точно один за другим. Хто на долоню схибить в той чи сей бік, застряне в багні так, що його людська сила не витягне. Ріку перебрали без ніякої пригоди. І ще сонце не зійшло, а вони вже станули по тім боці гори, коло другого броду. Провід обняв тут Недоля. Калмик знов пішов глядати слідів свого сина. Тепер пустився дорогою, що від броду вела із сходові, а в землі донців. Були там досить свіжі сліди кінських копит, але сліду синового коня не бачив. Зайшов аж до місця, де з дороги від броду
зливалася дорога від мосту. Тут він вперше побачив слід. Один цвях, котрим була прибита підкова правої передньої ноги коня Калмиченка, мав дуже велику тригранну головку. Слід цієї підкови був у глині. Пильно придивляючись, Аюкай помітив, що син взяв у ліву руку, в ліс. Пішов і він туди. По кількох кроках у корчах залопотіло. Все схопилося ціле стадо ворон. Калмикові неначе хто проколов серце. І горло стис кліщами. Він знав, що це значить. Там пирували ворони. Там був труп. Звірячий або людський. Затривожений скочив у місце, з котрого виполошив ворони, і побачив убитого коня. Пізнав його. Це був кінь сина. Придивився йому ближче. Був поцілений двома кулями. Одною в бік, другою в шию. Став пильно призиратися слідам навкруги коня. Сліди свідчили без найменшого сумніву, що тут була боротьба. Знайшов відтиски чобіт сина. І ще трьох осіб. Ідучи далі за слідами, вийшов на дорогу. Тут сліди всіх чотирьох вели ще пару кроків до слідів трьох коней. Далі йшли тільки сліди коней і один слід пішохода – його сина. Калмик здогадався, що сталося. Син скрився перед трьома донцями в лісі. Вони вислідили його, коня застрілили, а його самого полонили і забрали з собою. «Ну, добре, що живий», – шепнув до себе. «Вже я його дістану назад. В найгіршому разі виміняй за донців, котрих, певно, дістанемо в наші руки». Козаки вже стояли коло броду по тім боці ріки. Калмик авернув до них і розповів, що знайшов. Недоля післав його тепер здоганяти двох козаків, яких вислав на зустріч донцям, щоб підглянули, де вони тепер. Все було ліпше, як з ними був калмик, що ліпше, ніж козаки, знав всі сторони. А розставивши стежі по сім і по тім боці ріки, Недоля зібрав решту коло себе, щоб нарадитися, як устроїти засідку на донців, коли надійдуть і стануть переходити брід. «Передусім, – промовив Недоля, – я не хочу проливу крові. Як тільки буде можливе, треба з ними справитися без трупів». «Панькатися з ними? – крикнув хтось з козаків. – Не діждуть! Не пустити ні одного живого!» «Як порішить товариство, так і буде», – перебив Недоля. «А поки що не перебивай, бо я говорю. Тепер я тут, отаман. Скінчу, то й ти скажеш своє. Рота нікому не затулюю. Всі вискажуть свою думку. Між вами буде не один такий, що не схоче випустити ні одного живого. Бо таки не випустимо», – обізвалося кілька голосів. «Ви сидите тут», – тягнув Недоля далі. «Далеко від тяжкої стопи московської, далеко від Січі, у котрій старшина даремно сушить собі голову, щоб вигадати спосіб, як викрутитися від грізних наслідків отаких борб надграничних, як саме оця, до якої тепер має прийти. Над Запорожжям висить грізна хмара громова. Я просто Січі, тож знаю, звідки суне то та хмара. І звідки дує той вітер, що її наганяє на наш край? Криваві спори з сербами, волохами, полтавцями і слобідщанами, поселеними Московщиною на північних окраїнах Запорожжя, і такі ж спори з донцями на сході Московщина використовує, щоби самій станути на Запорожжі сильнішою ногою. Московщина хоче знівечити всі наші вольності, як знівечила в Гетьманщині. Хоче взяти нас під ноги
як взяла Гетьманщину, щоб вторкатися в наші справи, щоб виправдати висилку своїх військ в наші землі, Московщина сама наущає проти нас наших сусідів, своїх підданих. Даю вам горло, як то не москалі підмовили донців до сего нападу. Як тепер зробимо те, що хочуть зробити ті, що проти мене вигукують, і як я сам зробив би, коли б не таке, не ждав сам москаль, щоби відтак нас знов тісніше пришрубувати, то в Московщину піде донос, що запорожці знов напали і вимордували спокійних царських підданих. Який буде наслідок? Донці схочуть помститися і прийдуть сюди з більшою силою. Москалі пришлють їм поміч, щоби нас покарати за напад. Про все, що то донці напали на нас, а ми лише боронили нашу працю і нашу землю, москалі не схочуть знати. Надобавок, москалі готові, буцімто для оборони донців від дальших наших нападів, полишити на межі, але по нашим буці, свій гарнізон. На сім ще не буде кінець. Вони знов вишлють до Січі грізне опівнення з жаданням, щоби виновників покарати на горло. І знов чим-то укоротять вольності Запорожжя. Всього того не буде, додав Недоля. Як з розбишаками почислимося без проливу крові. Стараємося всіх полонити. Є нас 70 без кількох, а їх лише 40. Частина донців не може брати участі в боротьбі, бо мусить пильнувати возів і бранців. Вони і їх коні потомлені, а ми і наші коні відпочали. Вони йдуть безжурно, ніякого нападу від донської сторони не надіються. А ми приготовані до бою та ще й зладимо засідку. Мусимо дістати їх в руки. Маючи їх у руках, не тільки відберемо зраблене добро і полонених, але ще й зможемо дістати і дістанемо відшкодовання за спалені хати. Насамперед, заберемо всі їх коні. Їх самих полонимо і задержимо у себе. Лише одного вишлемо до їх станиці з жаданням, щоби за зруйноване село дали відшкодовання, яке також урадимо. Як не дадуть, то полонених не пустимо. Лише відійшлемо до Січі. А що з ними зробить старшина, не наше діло. Моя рада була би така: половину вислати до Московщини з послами від спаленого села. Це на доказ, що то донці були напасниками, а не ми. Другу половину задержати в Січі, щоб мати щось у руці для дальших торгів, як з донцями, так і з москалями. Недоля глянув на зібраних. Ніхто не обзивався. А видко було, що його слова трафляли до переконання. Вже не перечили йому, але і не притакували. Все, що він радив їм, було для них великою новиною проти дотеперішніх дуже строгих і диких законів степових. Досі запорожець з розбишаками не панькався, а лише зараз таки, як лиш спіймав, затовкав буками або вішав. «Ще одно скажу вам», – додав Недоля. «Калмикові завдячуємо вість про напад. Калмик і його син зробили, що донці ще не дома, що вони ще не дійшли до ріки, що ми скорше пробрались через ріку та розбишаків випередили. А як рабівників не мине кара, як увільниться полонених і відіб'ється їх праця, як до того ще виторгуємо від донців заплату за зроблену ними шкоду, то втім головна заслуга Калмика, а його син попав у руки ворога. Чи ж не наш то обов'язок помогти Калмикові? Чи це не наш обов'язок видобути його сина з ворожих кігтів? Як розбишаків поб'ємо, то Калмиченко пропав. Як їх лише полонимо, то зможемо хлопця виманити. Двох або трьох донців можемо дати за нього. Я своє сказав.
Недоля замовк і ждав. Ждав хвилю, але ніхто не обзивався. «Хіба згода?» – спитав Недоля, коли довшу хвилю панувала мовчанка. «Тяжко, тяжко згодитися», – промовив той, що перший перечив. «Але іншого виходу нема». «Згода», – повторили за ним другі. Хоч чути було, як сям і там важко зітхали. Не одному тяжко було згодитися на некровавий бій. Тяжко було погамувати жажду помсти. Але перемогли себе. У тій хвилі затупотіли копита. Надлетів козак, один з висланих на звіди. «Ще маємо час!» – крикнув. «Дві години або й більше! Лізуть страшно поволі! Як ми їх заздріли, то й які дві години дороги відси цілий їх табор стояв. Калмик лишив коня нам і сам підповз корчами аж під їх табор. Ще й говорив з одним полоненим хлопом. Сей пояснив, чому станули. Вони на тім же місці ночували, бо не могли йти далі. Полонені, хоч їх за сей катували, всякими способами спинювали похід, щоби могла підоспіти погоня. Вони знали, що донці не всіх забрали. Отже, надіялися, що тоті, що лишилися, про напад сповістять найближчі наші бекети і полковника Паланки. Деякі вози зачали один по другим ставати. То якийсь дідько, очевидно, між полоненими попсував то колеса, то осі, і ціла валка мусила станути, щоб вози направити. Коли з тим покінчили і мали рушити в дальшу дорогу, показалося, що деяких полонених нема, та що щезло також пару донських коней. То деякі полоненики скористалися з того, що донці, кажучи їм направляти вози, порозв'язували їх. Утікли, беручи в додатку донські коні. Донці стали числити і дочислилися, що пропало 6 полонеників і рівно 6 коней. За втікачами вислано погоню, 10 донців. Табор стояв, очевидно, далі, ждав на вислід погоні. А по довшим часі вернули 2 з тих, що були вислані за збігцями. Казали, що збігці не пішли вкупі, лише розбрелися, так що за кожним треба вислати окрему погоню. Отаман донців скликав раду. Урадили вислати на кожного збігця по 2 донців і самим не гаятись довше, лише рушати далі. Так і зробили. До сих 2, що вернули, додано ще 2 донців, так що разом вислано в степ 12. Полонених гірко побито, пов'язано, їх ще сильніше, і табор рушив дальшу дорогу. Як прийде до бою, то полонені увільняться і поможуть нам. Бо сему, що з калмиком в корчах під табором говорив, а Юкай дав ніж. Ось і все, що мав я переказати, а тепер вертаю. Стану між вами і товаришем. Він від калмика, що висунувся найбільше вперед, буде знати, чи похід вже близько, і дасть мені знати. Добре. Дуже добре стоїть справа, промовив Недоля. Дістанемо всіх. 12 пішло в степ, а за збігцями. А значить, проти нас лишилося тільки 28. Нас більше? 66? Ще й будуть мати клопіт з власними бранцями, як вони увільняться. А тепер за діло. Слухайте уважно. Дорога по 7 боці, при самій ріці, стоючи на східнім березі ріки від сторони донців, врізана вгору. Має високі стрімкі стіни. З цієї дороги верховий цілком не збочить в ліс. А пішохід, заки вилізе, погибне від кулі. Скочити в ліс могли би хіба 1000 кроків далі, де боки дороги понижуються. По обох боках дороги ліс. Буки здорові. Один такий бук, як його звалимо впоперек дороги, загатить її так, що кінь не перескочить. 4, показав на них рукою, підуть з сокирами, і там, де буки зійшли вниз, і де з дороги вже можна чкурнути в ліс, зітнуть по одному букові з одної і другої сторони дороги і перевалять їх через дорогу. Гайда!
Чотири козаки скочили вгору дороги, і за хвилю залунав жвавий стукіт сокир. Рубали буки. «Доньці, – говорив Недоля далі, – цілком певно не сподіваються ніякого нападу від цієї сторони. Якби прийшла яка погоня, будуть гадати, то лише за їх плечима від нашого степу. Тому-то більша половина їх війська буде похід замикати. Наперед перейде ріку хіба мала стежа, то найбільше 5 або 6. Там при буках є вже 4 наші. До них піде ще 6. Отже, разом буде там 10. Всі з арканами. Передню стежу донців пустимо через брід, а як наближиться до застави, треба всіх взяти арканами. Як не поведеться, постріляти коні. Справившися з передньою стежею, 5 лишиться за буками, щоби не пропустити нікого далі. Ну, якби ще кому з них повелося пробратися через ріку на сей бік. Вся п'ятка буде також пильнувати, чи случайно не наближається хто від сторони Донщини. А випадок може схотіти, що хтось відтам над'їде. Якби так було, стягнути зараз всіх, що по 7 боці, і задержати кожного, хто хотів би йти далі до ріки. Других 5 обсадить горою краї дороги, так, щоби ми панували над нею і нікого не пустили до лісу. Якби зліз коня або, стративши його, хотів продертися в ліс. Тут при самій ріці не дасться на дорозі зробити ніяка засідка. Нема скруту, а береги дуже високі. 10 хлопців відставить коні в ліс, там, де рубають. Самі підете пішки горою, краєм дороги, аж до самої ріки, і там засядете в корчах. Ваші мушкети будуть панувати і над дорогою, і над бродом. Як треба буде стріляти, то до коней. На людей – аркани. Оцих 20 людей по 7 боці буде досить. Решта зі мною перейде на запорозький бік. На східнім березі ріки по обох боках дороги був дуже густий молодник. Недоля обставив дорогу так, щоб в хвилі, коли донський похід стане переходити ріку, можна було донцям замкнути від ворот. Козаки завели коні глибше в ліс і позав'язували шматтям морди, щоб і ржанням, та пирханням не виявили засідки. Сам край дороги обставили піші козаки з арканами в руках. Безпосередньо за кожним з них стояв козак з мушкетом. На самім кінці засідки, там, де донцям мав бути замкнений від ворот, стояли козаки, кожний при своїм коні. У хвилі, коли донцям замкнуться рамена сих кліщів, 20 козаків мало пильнувати дороги від степу, щоби ті, що будуть вертати з погоні за збігцями, не зробили якої несподіванки. Так стояли в кущах по обох боках дороги, дожидаючи ворога. Вже й стали нетерпеливитися, коли від степу появився один з козаків, висланих на розвіди. «Аркани в руки, і вискочите, аж почуєте свист. Або мій, або за рікою», – сказав Недоля найближчому козакові. «Перекажи далі». Недоля всунувся у корчі, кличучи туди рукою також звідуна. По хвилі над'їхав другий звідун разом з калмиком. І їх втягнено в корчі в 7 місці, де скрився Недоля. А за часок обуха козаків відбився спів. «Це добре, що співають», – усміхнувся Недоля. «Не буду чути шелесту, який мусимо зробити, продираючися крізь гущавину на дорогу». Почувся кінський тупіт. І на дорозі виринуло 5 донців. Їхали безжурно, співаючи, не задержуючися ні на хвилю, вступили в ріку і перейшли на той бік. Яких 1000 кроків за ними показався перший віз в супроводі 1 донця. За ним ішов 2-й віз, далі 3-й і решта. За кожним 2-м возом їхав 1 донець. За возами йшли бранці з пов'язаними на спині руками і поприсилювані до возів.
діти, що слабші баби, на возах також були пов'язані. За останнім возом ішла худоба. За нею 5 донців. Аж 400 до 500 кроків за валкою їхала решта донців, а було їх всього 9. Очевидно, тоті з погоні ще не вернули. Коли задній відділ донців минув крайню від степу козачу стійку, висунулися на дорогу яких 50 кроків за ними 25 верхових з недолею. 2 десятки рушили в степ, а звідки прийшли донці? 5 з недолею звернулося до донців. А у тій самій хвилі тишину роздер подвійний свист. Тут і за рікою. Рівночасно у воздусі зафурчили аркани. Донці ще не мали часу подумати, що значить цей свист, коли вже половина з них лежала на дорозі, стягнена з коней арканами. З корчів вирнули козаки і станули так, що в груди кожного донця, що ще сидів на коні, була звернена мушкетова цівка. При возах, з котрих середній ще стояв у ріці, зчинився крик. Полонений, що мав ніж, розрізав пута своєму сусідові, той йому і подав ніж далі. За хвилю всі були вільні. Увільнені наробили крику, а їх сторожі, затривожені таємничим свистом по обох кінцях походу, незрозумілою для них метушнею на сих кінцях і ще менше зрозумілою свободою полонених, метнулися одні в сей, другі в той кінець походу до своїх товаришів. І тут, і там зустрілися з арканами запорожців. З передового відділу всі 5 упали в аркани і лежали на дорозі пов'язані. З заднього відділу ті, що ще сиділи на конях, бачучи половину товаришів на землі, а перед собою цівки мушкетів, готових плюнути кульками, і не пробували боронитися. Посховзувалися з коней і поклали зброю. По такій легкій перемозі Недоля казав закласти табор коло броду по запорозькім боці ріки, але в глибині лісу, щоб табор не зазріли тоті донці, що будуть повертати з погоні за збігцями. Недоля числив на все, що вони спіймають утікачів чи ні, вернуть ще перед вечором. До табору у лісі стягнено всі вози і уміщено там пов'язаних донців. Увільнені бранці дістали зброю донців і їх коні. Таким способом військо Недолі сильно побільшилося. На дорозі до ріки устроєно засідку на решту донців. За рікою на дорозі в Донський край також розставлено козачі стежі. 3 козаків поставлено в лісі, де сходилися обі дороги від ріки, від броду і від спаленого мосту. При барикаді з повалених буків поставлено 10 козаків, коло броду – 2. А зрешті часть лишилася в засідці, часть пішла до табору покріпитися. 2 милі від броду і так само від мосту в сторону Донщини, а яких 3000 кроків на боці від дороги стояв невеличкий хутір. Ще сеї зими жив у нім старий козак, вдовець, з донькою. Його син козакував в Січі. А в зимі старий віддав доньку за слобідського козака і виправив її з зятем та більшою частиною напрятаного в себе добра у Слобідщину. Сам старий поїхав до Січі намовляти сина, щоб оженився і вернув домів газдувати. Прийшла весна, а старий ще не вернув. Пішла чутка, що старий у дорозі, не доїхавши до Січі, помер. Хутір стояв порожній. Сторожив його лише старий козак Каліка і 2 пси. Сего й користалися донці, що їздили з Донщини на Запорожжя, або вертали звідтам. Вони там закватеровувалися на нічліг. Бувало, що й пару днів сиділи там їх бекети. А з донцями, що устроїли останній напад, був також московський офіцер з 6 солдатами, що приїхав був до них перед 2 неділями. Коло осиротілого хутора
Донський похід задержався був і переночував. На другий день ватага донців пішла далі, а московський офіцер, його 6 солдатів і віз з харчами лишилися у хуторі. Вони мали тут сидіти аж до повороту донців з походу. На другий день, по донськім нападі на оселю, офіцер надіявся, що щасливі переможці, інакше й не могло бути, думав він, змушені через вози й худобу посуватися дуже поволі, вишлють до нього гонця з вістю про вислід походу. Щоби скорше довідатися про вислід, казав осідлати коня і у товаристві 2 солдатів виїхав зустрічати гонця. Під'їздячи до мосту, побачили стовп диму, скочили вбік і, скрадаючись лісом, увиділи, що горить міст. Та що цей міст нарочно підпалений. На мості бачили велику купу горіючого ріща. Бачили також, що хтось, або все Калмиченко, ще докидає. Москалі здогадувалися, що все знищення мосту є в зв'язку з походом донців. Офіцер думав зразу скочити до мосту і палія прогнати, або спіймати, або й убити. Але коли побачив, яка велика полумінь, зміркував, що мосту і так не врятує, а котрий з них 3 може згинути від кулі палія. Рішився устроїти яку засідку і в безпечніший для себе спосіб спіймати його. «Сіву сукіна сина треба доконче спіймати», – промовив офіцер до своїх москалів. «Ти, Василь Іванович, лишай коня коло нас, а сам підкрадися близько до нього. Це не тяжко, бо по обох боках дороги гущавина. А як вже будеш близько нього, сиди так довго на місці і не рухайся, доки він на мості. Як він відійде, то куди би йшов, і ти за ним. За нас не журися, не роби нічого, тільки все за ним. Очевидно, йди так, щоби тебе не бачив. А ми тут будемо сидіти так довго, як довго його бачимо. Що по тому зробимо, покажеться. Це поки що не твоє діло. Ти, повторяю, силкуйся не стратити його з очей і все будь готовий на наш зазив скочити нам на поміч». Василь Іванович щез у корчах. Офіцер, а з другим москалем, сидів далі на тім самім місці та ждав, коли і в котрий бік палій звернеться. Від моста затріщало, і великий сніп іскор бухнув вгору. То пропалений міст завалився. Калмик, бачучи, що робота скінчена, загадав подивитися, чи нема кого коло броду. Взяв коня за уздечку і пустився наліво під гору, в ліс, щоб через гору зайти на другу дорогу, тоту, від броду. Офіцер бачив, як його москаль, що слідив за палієм, по хвилі перебіг через дорогу і також щез у лісі, у тім самім місці, що й калмик. «Він, мабуть, до броду», – сказав офіцер, сідаючи на коня. «Треба забігти дорогу, чвалом об'їхати гору на тамту дорогу, що веде до броду. Я лишуся позаду, а ти погониш до броду, з яким він ще не вирине з лісу на дорогу. Якби він не дійшов, завернеш його на мене. Василь, слідкуючи за ним, надійде збоку, і так ми всі 3 дістанемо його між себе». За москалями аж закурилося, так гнали. Коли надбігали там, де сходяться обі дороги, солдат пігнав, не жалуючи на гайки, вперед. Офіцер задержався, прилагодив рушницю, щоб бути в кожній хвилі готовим до стрілу, і ступив поволі наперед. Солдат ще не щез з його очей, коли з лісу висунувся на дорогу їздець. То був Калмиченко. Як лиш глянув на дорогу, побачив 2 москалів. Одного ліворуч, другого направо. Солдат завернув, і тепер вони оба наближались до нього з готовим до стрілу рушницями. Калмиченко завернув коня, щоби захиститися в багні за мостом. Там був би безпечний перед всякою погонею. Але й тут виросла, мов з-під землі, перешкода. Перед ним стояв 3-й москаль.
із зверненим до нього мушкетом. Калмик, не надумуючись, потис коня, в його руках блиснула шабля. Однак напасника не досяг, бо гукнув стріл, і кінь, поцілений в шию, завернув назад, на дорогу. Пустився вперед себе через дорогу в ліс, по тім боці дороги. Калмик не годен був наполоханого коня здержати. Впрочем, думав, нехай так і буде. Ліс по тім боці також знаю. І там скриюся. Офіцер, думаючи, що Палій утікає, випалив за ним в ліс. Те саме зробив другий москаль. Оця послідня куля і повалила коня. Він упав і придавив собою їздця. Заки калмик годен був видобитися з-під коня, всі три москалі вже були коло нього. Про оборону вже не було що й думати. Калмика зв'язали і повели з собою до хуторів. Відпиратися того, що спалив міст, не було що, бо з розмови між москалями Калмиченко зміркував, що вони бачили, як міст горів і як він докладав. Що він калмик, також боявся перечити, бо йому здавалося, що своє походження мав виписане на лиці. Між тим його калмицтво пробивалося, і то не дуже лише в очах. Поза тим він нічим не нагадував калмика, бо лице одідичив по мамі українці. Здивувало його, що офіцер питав, чи він син того калмика, що живе на Запорожжі, полює і возить шкірки аж до Києва. Нічого не перечив, але з обережності, доки не виміркує, хто ті, що його полонили, і що вони тут роблять, рішився не відповідати на ніякі питання. Аж в хаті, щоб москалів не роззвірити проти себе, а відповів на се або те. А з його відповідей офіцер зміркував, що полонений справді син того калмика, про котрого він думав. Цей калмик був йому чогось то потрібний. Відпочивши, офіцер казав двом солдатам готуватися в дорогу і третього коня окульбачити для калмика. Сам сів писати до тих, що його вислали сюди. Писав довго. Зміст рапорту був такий. Як мені велено, я силкувався при помочі донців знайти на східних окраїнах Запорожжя таке місце для російського гарнізону, про яке запорожці не скоро довідалися би, що воно в наших руках. Це нелегка справа, бо донці запорозьких закутин і криївок не знають. Все ж таки указали мені одно місце, де можна би примістити і перед очима запорожців скрити менший відділ війська, бодай доки не знайдеться місце пригідніше. На біду, комунікація з цим місцем вела би через околицю, де вже є мала оселя, заснована збігцями з Гетьманщини. Цю оселю треба було насамперед усунути. Мені повелося підмовити донців до нападу на цю оселю. По приреченню безкарності вони вирушили в похід з тим, що оселю знищать, і не випустивши ні живої душі, всіх мешканців оселі приведуть до себе та вишлють їх якнайдальше на схід, щоби на Запорожжя ніяк вернути не могли. Тим самим я виконав друге поручення, щоби між донцями і запорожцями провокувати граничні спори і бійки, виправдуючи присилку російських чиновників і російського війська для одержання неспокійного козацтва у Карбах. Як та експедиція скінчилася, ще не знаю, бо досі не вернула, хоч вже повинна бути назад. Опізнення каже мені надіятися, що запорожці побили донців. Все дасть нам притоку до карної експедиції проти запорожців і до полишення всій околиці нашого гарнізону, буцімто на все, щоб запорожці не важилися вдруге непокоїти спокійних донців царських підданків. Про цей похід донесу докладніше, як донці вернуть. Тепер ось щодо справи місця на тайну кріпості і нову сербську оселю. Чув я від донців, що саме на східних окраїнах Запорожжя живе від кількадесяти літ полюючи якийсь калмик.
А він має знати ліпше від самих запорожців кожну п'ять землі в тих сторонах, які нам треба заселити новим народом. До сего калмика дуже тяжко дібратися. Попри те, він заприязнений з запорожцями і зависимий від них. Або не покаже догідного на нашу ціль місця, або, як покаже, то зрадить нас запорожцям. З тим калмиком я мав нині велике щастя. Я спіймав його сина, що спалив міст, котрим експедиція донців, вертаючи домів, мала перейти Міус. Ні донці, ні запорожці ще не знають про мого полоненика, і я хочу це, як перед одними, так і перед другими, удержати в тайні. Розпущу чутку, що його забрали татари. Того Калмиченка посилаю вам. І прошу задержати його в себе так, щоби не утік, і щоби на Запорожжі ніхто, головно ж його батько, не знав, де він. Гадаю, що за надію повороту сина старий калмик зробить все, що від нього зажадаю. Покаже нам місце, яке нам потрібне. Як він не схоче зробити сего, то за обіцянку повороту до батька зробить син. Кінчу, бо пора відсилати письмо і полоненика. Ніколай Кирилович Філимонов. Запечатавши письмо, Філимонов прикликав одного солдата. Посадити Калмиченка на коня, зв'яжете йому ноги попід черево коня і руки на спині. Візьмете його між себе, держачи в руках аркани, зашморзнені на його шию. Поїдете з ним до Бахмута і передасте його разом з оцим письмом нашому генералові. Розумів? Розумів. Повтори. Солдат повторив, докладніше, як отче наш. Доки не в'їдете в Слав'яну Сербію, не сміє бачити вас ні одна жива душа. Але також в Слав'яну Сербії і в самім Бахмуті ведіть полоненого так, щоб його ніхто не бачив, доки не опиниться в тюрмі. Горлом заплатите, як побачить його в ваших руках якийсь запорожець. Туди на брід не поїдете. Міст спалений. Отже, донці будуть вертати бродом. Виділи б вас. Поїдете від півночі, і не переступаючи Міуса, заїдете до Слав'яно-Сербії. Звідси, звідки зачинаються зимівки і оселі, а вдень відпочивати, а їхати далі тільки ночею. Так ніхто вас не побачить. Вже все. Бувай здоров. Солдат не рухався, якби ще на щось ждав, чухаючися в потилицю. «Ти ще тут?» – гукнув офіцер. «Я знаю, які у тебе фантазії, але ти повинен знати, що царський солдат не наче та птиця, що ні оре, ні сіє, а жиє і хвалить Господа. Я так жию, і ви так маєте жити». «Пашол!» – виславши полоненика, Філимонов затер руки з вдоволення. Пройшовся пару разів по хаті і задзвонив перстенем об фляжку. До кімнати увійшов солдат. «Давай їсти!» «Як лише з'їм, ти і Василь Іванович поїдете зі мною. Осідлати коней!» Попоївши, Філимонов з двома солдатами поїхав в сторону броду. Три в лісі скриті козаки побачили трьох зазброєних верхових, але не виступали з лісу і не займали їх. Пропустили їх попри себе, і аж тоді, коли москалі були в половині дороги між ними і поваленими поперек дороги буками, виступили на дорогу, загороджуючи москалям від ворот. Рівночасно один з козаків свиснув. Москалі почули свист і здивовані озирнулися. «А то що?» – крикнув Філимонов. «Хто ви?» «Оці нехай вам скажуть», – відповів один козак і показав рукою в сторону застави. Москалі глянули туди і побачили за барикадою п'ять козаків із зверненими проти них цівками мушкетів. По обох боках дороги зашелестіло. Москалі зиркнули сюди, туди, а з одного і з другого боку висунулися з корчів цівки мушкетів. Москалі поблідли. З лиця Філимонова пробивався жах і досада. Він здогадався, що донцям не поталанило. Гадав, що то похід запорожців в Донщину.
бо тут панувало право око за око, зуб за зуб. «Коней! Зброю на землю! Самі сюди направо, поза повалений бук!» – приказував провідник козачої стежі. Філимонов аж тепер оттямився. «До кого ти так говориш?» – крикнув. «Не бачиш, хто я? Розступіться!» «Я не сліпий. Бачу і знаю, хто ти. Московський офіцер з двома солдатами». «Ну? Що ну? Сам кажеш, що знаєш, хто я? І що з того? Що з того? Долой мушкети і зробити вільну дорогу! Не серце і не плети, дурниць! Ще раз кажу, злізайте з коней і покладіть зброю. Буду числити. Як до три не віддашся в наші руки, стріляємо. Раз! Стій!» – крикнув Недоля, висуваючися із-за барикади. Один козак, що стояв за барикадою, як лиш побачив москалів, пігнав до Недолі сповістити його про появу москалів. Недоля боявся, що станеться щось такого, з чого пізніше вийде якийсь клопіт, отже причвалав сам. Саме в хвилі, коли козаки мали випалити, висунувся з-за бука. «Хто ти?» – спитав офіцера. «І що тут робиш?» «Я Николай Кирилович Філимонов, імператорський майор. Всі два мої люди, солдати царського величества. То ти хто такий? Бачу, якийсь старший над оцими собаками». «Я Василь Недоля, запорожець. Козак поповичівського куріння. На сей час отаман сотні, що приарештувала розбишаків з Донщини та відбила від них зрабоване ними добро і полонених людей. Заки поговоримо про сих, як ти кажеш, розбишаків, дай по морді кожному з оцих, що мене обступили. А відтак кажи їх пов'язати і передати моїм солдатам. Мене самого веди до полонених донців. А що більше жадаєш? Решту скажу, як поговорю з донцями. Волю тобі, волю. Хоч трошечки не так, як ти хочеш. Но в морду бити моїх людей не буду. Чому? Бо не можна бити сього, чого нема. Запорожець морди немає. Таке є хіба лиш у москалів. Ось, приміром, у твоїх людей і у тебе. Може, і у твоєї цариці». Філимонов просто омертвів, чуючи таке. Коли прочуняв, хотів кинутися на Недолю. Але мушкети козаків прикували його до місця. «Навчу я тебе, – шипів, – що морда є у кожного запорожця. Як ти не хочеш сам бити, то я це зроблю. Прикажи своїм людям покласти зброю і станути рядом передо мною. Не бійся, що, може, залегко вдарю. Диви, яка моя рука. Ручу, що як не вилетять кожному 2-3 зуби, то бодай потече юшка з рила». «Зроблю, що хочеш, але вибач, що не все буде так, як ти кажеш. Чи же і я маю тут голос? Троха буде так, як ти хочеш. А троха – так, як я хочу. Нехай і так лише не гайся. Зачинай. Отже, слухай. Зброю покладуть так, як ти хочеш. Але не запорожці. Лише так, як я хочу. Ти й твої мордаті москалі. Мої козаки стануть всі рядом перед тобою, цілком так, як ти хочеш. Але кожний з них не дістане в морду від тебе. А лише так, як я це хочу, кожний з них дасть в морду тобі. А потім цілком так, як ти хочеш, пустимо тебе до донців. Лише ти забув зажадати від мене, щоб я тебе і твоїх москалів зв'язав. Це зроблю, не ждучи твого приказу. Кинуть вас пов'язаних, як баранів, між спутаних донців. Чи ти п'яний? Чи ти сказився, сучий сину? – крикнув Філимонов. Ти якби не бачив, що перед тобою стоїть офіцер імператриці. Я тут в заступстві цариці. То так, якби перед тобою стояла сама цариця, розумієш? Розумію, розумію. Якби тут стояла сама цариця і так говорила, як ти говориш, то сама цариця дістала би в морду. А що
а в заступстві морди цариці перед нами стоїть твоя морда, то по морді дістанеш ти». Філимонов побілів. Стис п'ястук, але, бачучи цівки козачих мушкетів, руки не підвів. В цій хвилі від броду причвалав запорожець. Приніс вість, що в степу за рікою вирнули два відділи верхових. Вони чвалом наближаються до броду. Попереду менший відділ, за ним, якби навперейми, гонить відділ другий. Хто вони, ще не можна було розпізнати, бо його вислано сюди в хвилі, коли тільки стежа помітила наближаючихся. «Можу на часок на той бік», – сказав Недоля до запорожців, що обступили москалів. «Пильнуйте їх! Якби котрий пробував виховзнутися або лише рушив рукою по зброю, застрілити як пса!» Завернув коня і пустився бродом на той бік ріки. На дорогу, обставлену козаками, влетіли на спінених конях донці, що вертали з погоні за втікачами. Недоля дав знак, і в ті же хвилі в сторону 12 донців зафурчило яких 30 арканів. З усіх сторін, з боків, спереду, ззаду, висунулися козаки з рушницями, зверненими до трьох донців, що не захоплені арканами і не стягнені на землю, ще сиділи на конях. Донці мусили злізти і покласти зброю. Але ж це сталося, знов затупотіли коні. Від степу надлетіло яких 40 верхових. Перед пов'язаними донцями зупинили коні. Це були сусіди батюка і одна бекета, що стояла у паланочного полковника, ждучи на приказ, куди їй відійти. Всіх їх заалярмували гонці батюка і фігура, підпалена калмиком. Вони зараз рушили в сторону хутора батюка. Від його чабанів довідалися, що військо, яке случайно зібралося було в хуторі, вже відійшло і має засісти на донців коло броду на Мігусі. Відділ пустився не за тропою війська, лише просто в сторону броду. Повільний похід донців уможливив їм наспіти бодай на кінець баталії. Але і цей пізній прихід не був без користі. Вони зустрілися з хлопами, що були втікли з донського полону. Від них козаки довідалися, що за ними йде донська погоня. Козаки розвинулися в півколесо і рушили в сторону табору. По малій хвилі зустрілися з 12 донцями, що за збігцями шниряли по степу. Донці, побачивши перед собою вчетверо сильнішого ворога, бо і збігці злучилися з козаками, завернули назад до своїх. Не знали, що їх табор вже в запорозьких руках. Так-то наспівши на поміч козаки, хоч вже не конче були потрібні, допомогли довершити і прискорити перемогу. Бо зігнали докупи і загнали в засідку решту донців. Новому відділові отаманував паланочний сотник. Якби був у батюка в хвилі, коли в похід виступав перший відділ, був би проводив у цілому походові. Недулі віддано провід лише тому, бо між зібраними в похід не було нікого з паланичної старшини. Якби Недуля зустрівся був сотником ще в дорозі на місце розправи з донцями, був би провід віддав йому, бо над усяким військом у паланці отаманує паланична старшина. Хіба що сам кошовий вийшли якогось з кошової старшини. Недоля не думав ломити запорозьких звичаїв. Бачучи між тим, що тепер над'їхали паланочного сотника, Недоля під'їхав до нього, поклонився і промовив: «Пане сотнику, з Божою поміччю ми побідили скоро і легко. Побідили без проливу крові. Нема вбитих, нема калік, ні між нами, ні у донців. Лише один донець, потягнений арканом, падучи з коня, зломив руку». Дальше Недоля розповів короткими словами про цілу баталію від початку до кінця. Поки що забув ще сказати про москалів. Закінчив словами: «В хвилі, коли тут
на ґрунті калміуської паланки з'явився паланочний старшина, я віддаю мою владу над військом, а в руки його власної старшини, в руки твої. Сам стаю між козаками, як звичайний рядовий. «Спасибі тобі, товаришу», – відповів сотник, – «за так розумний провід. А вам, все товариство, за послуг і таке справне виконання приказів вашого молодого отамана. Не годиться, щоб я, тоді коли все вже зроблено другим, обіймав провід і, користуючись чужого труду, брав на себе хоч би частину чужої заслуги, чужої слави. Отаманував ти досі? Отамануй і далі. Ти приведи побідне військо до нашого полковника, і ти здаш йому звіт з всього, що сталося. Про тебе також піде рапорт полковника до кошового отамана. Хто знає, чи оце не зробить тебе сотником в січі? Я віддаю себе і тих, що з собою привів, під твій провід, аж до хвилі, коли свій відділ відставиш до полковника. Хто знає, що ще нині може статися? Ти зачав, ти кінчай. Чи не слушно кажу, товариство? Спитав, звернувшися до окружаючих їх козаків. Слушно, загриміло кругом козацтво. Недоля отаманує дальше. Ура, недоля! Шапки полетіли вгору. Недолю стягли з коня та на руках понесли аж до броду і назад. Посадили знову на коня. Недоля з шапкою в руці поклонився на всі сторони і промовив. Коли твоя ласка, пане сотнику, і ваша воля, товариство, то нехай так і буде. Отаманую вам дальше. Лише одна є тут заковика, пане сотнику. Тут є одна справа, менше воєнна, а більше політична. Я, рапортуючи вам, забув про москалів. Ще маємо недокінчене діло з москалями. Які москалі? – спитав сотник. Недоля розповів йому про трьох москалів, котрих полишив був за рікою під опікою козачої сторожі. Тих москалів, – додав Недоля, – не хотів би я брати на мою совість, на мою відповідальність. Якби я зробив з ними так, як повинен зробити вояк, шануючи свою лицарську честь, міг би впхати в якусь кабалу ціле Запорожжя. Хто зна, що то за особа сей Філемонов? Хто його сюди прислав і за чим? Моє ремесло воєнне. А та напасть московська заносить політикою. Я до політики не хочу торкатися, бо я не старшина. Не хочу, щоб на мене нарікали, якби з того вийшла яка халепа. Чи таки не було би ліпше, якби тепер ти взяв провід, пане сотнику, і докінчив діло з москалями? Ти не лише вояк, але й старшина. Сотник надумувався. По його лиці видко було, що він уважає справу за таку, з котрою ні в кут, ні в двері. Я думаю, промовив, зробити так, щоб був вовк ситий і коза ціла. Ти отамануєш далі так, як все вже порішено. Ти пробуй також довести до кінця з москалями. Поводися так, як тобі каже запорозьке право і лицарська честь. Я з 10 козаками буду стояти десь на боці, так, щоб москалі не бачили мене. Буду слухати і буду дивитися, що діється. Аж коли прийшло би до того, що для політики треба поступити інакше, ніж ти прикажеш, вирину між вами буцімто случайно з моїми козаками і справу з москалями візьму в мої руки. Щоб я не мусів москалям здалеко йти на руку, ти поводися так, якби ні ти, ні жоден з твого війська не був обов'язаний слухати таланочного старшину. Ну, в кожнім випадку військо лишається під твоїм проводом, і судьба полонених донців в твоїх руках, не в моїх. Як учим поступися мені, але аж дам тобі знак, то поводися при всім так, якби робив мені ласку. Чи добре так буде? Трібуймо, відповів Недоля.
Все ж таки, мені здається, що як не тепер, то в четвер з тими трьома москалями будемо мати більше клопоту, ніж з цілою ватагою донців. Недоля і сотник поїхали на той бік ріки. За ними пішло 10 козаків. Козаків полишено кілька-десять кроків за барикадою. Сотник підійшов до буків і станув за ними так, щоб міг докладно чути кожне слово розмови з москалями. Недоля об'їхав барикаду і висунувся перед нею на дорогу. Перед тим повчив козаків, що за кожним його знаком мають робити. Всі ще стояли тут, так як їх лишив був. Москалі ще сиділи на конях. Навкруги них – запорожці з готовими до стрілу рушницями. «Пане майор, нам уже терпцю не стає!» – крикнув Недоля. «І мені також!» – відповів москаль, дрожачи з досади, мов у лихоманці. «Слухай, чоловіче, ти гадаєш, що ти у твоїй московщині або хоч би в придоптаній вами гетьманщині, але тут Запорожжя. Може, також гадаєш, що я жартую? Я тобі зараз покажу, що ми таких жартів не знаємо. Послідній раз питаю, злазиш з коня чи ні?» «Ні. І я послідній раз питаю тебе, чи пропустиш мене до донців чи ні?» «Ну, не злазиш, то я саджу тебе». Недоля плеснув у долоні. Майже рівночасно гримнули два вистріли, зафурчили аркани. Всі три москалі лежали на дорозі. Оба солдати, стягнені з коней арканами, а офіцер, скинений з коня, що поцілений двома кулями, станув дуба, перекинувся взад і повалився на землю. Закий Філимонов отямився, його зброя була вже в козаків, а його солдати пов'язані. Тяжко дихаючи, виліз з-під убитого коня і сягнув рукою по пістоля. «Арура в мене!» – крикнув один козак, що стояв пару кроків від нього, і показав йому пістолю. «Зле була встромлена і вилетіла, як ти падав, та й доскочила аж до мене!» Свідомість, що безборонний, подвоїла його лють. Затис п'ястуки кинувся до Недолі. Сей лиш обернув конем, і майор, ударений задом коня, знов повалився на землю. Все охолодило москаля. Бачив, що ні силою, ні приказами нічого не вдіє. А рішився зійти на стежку дипломатичну. «Чоловіче, ти ошалів?» – запитав, підводячися вдруге з землі. «Ти не знаєш, яку ти кару стягаєш на себе і на всіх твоїх. Чому ти не спитав або не дав мені договорити, хто мене сюди післав і за чим? Я не з власної охоти зайшов в цей проклятий край. Не хотів би я попасти в таку скруту, в яку ти тепер сам вліз». Тон його мови вже був цілком інший. Говорив так, якби йому жаль було нещасного Недолі. «Ти я мав досить часу говорити, але замість сказати, що треба, замість показати папери, ти хотів у морду бити. Говориш, бодай, тепер. Може, ти і справді яка велика фігура?» «Я висланий російським начальством, щоб розслідити спори між донцями і запорожцями. Іменно торік, як донесено царському величеству, запорожці напали на донське військо на донській землі, побили його, забрали вози з донським добром і щезли в запорозьких ярах. Царський уряд звернувся був до Січі з жаданням, щоби злочинців виловити, покарати на горло, зраблене добро донцям віддати, докладаючи до сього за кару подвійну пайку запорозького добра, забраного від злочинців. Якби вони не мали ніякого маєтку та не було що відоймити від них, зажадано відшкодування з запорозької казни. А Січі відповіли, що розвідували, але про такий напад запорожців на донців ніхто нічого не відав і не відає. Супроти злої волі січової старшини і вислано мене, щоби я, як безсторонній, розслідив справу на місці. Насамперед, мушу тобі сказати, що донці збрехали.
а за ними бреше царський уряд, і ти повторяєш його брехню. Тоді було точнісінько так само, як тепер. Не на Донській землі було все, а на Запорозькій. Не запорожці напали і рабували, а донці наскочили на запорозьких рибалок і обрабували їх. Запорожці здігнали донських розбишаків, поростручували деяким ребра, бо боронилися, і зрабоване добро відібрали. Слідство покаже, чи я правда. До цього слідства ще далеко. Щоби ми взагалі дозволили на яке слідство, мусимо знати, чи маєш право до того. Ось тут моє право. Москаль виймив якесь письмо і подав Недолі. Недоля, Попович, умів читати. Вичитав, що майора Миколая Кириловича Філимонова посилається на слідство в справі граничних спорів між запорожцями і донцями. «Може, і правда то, що оце письмо говорить», – промовив Недоля, віддаючи папір. «Але для запорожця така грамота – то ніяка грамота». «Як то ніяка? Це ж від царського уряду». «А нехай і від самої цариці. Ти хіба не знаєш, що тут не царат, не Росія, але Запорожжя? Всій грамоті не сказано і не стверджено підписом нашого Кошового, що тобі вільно робити слідство, або що тобі взагалі вільно вступати в межі Запорожжя. Як не маєш провідного листу від нашої старшини, то я тебе мушу зв'язати і відставити до паланочного полковника. Все відставить тебе до Січі. Очевидно, як не повісить». «Мене? Яким правом?» «Ну, таким правом, що протиправно вступив та ще з солдатами на запорозьку землю. Все одно. Друге, мені не подобається все, що тобі так пильно до донських розбишаків. Дуже можливо, що ти підустив їх до нападу, щоби відтак було що розсліджувати. Можливо, що твоя грамота є більше зазивом до нападів, ніж уповноваженням робити слідство. То пусти мене з моїми людьми назад і випусти донців. Переведу поки що слідство з донцями, а по дозвіл на слідство у вас пішлю до Січі. Пропустиш до Січі гінця? Не пущу. Ані донців, ані тебе, ані твоїх москалів. Гонець до Січі від тебе не потрібний, бо я сам вертаю до Січі. Хочеш, то перекажу усно. А як тобі цього замало, то передай мною письмо до Кошового. А тепер не маю що більше говорити з тобою. Я повинен би тебе зв'язати. Однак, гадаючи, що тобі ані на гадку не прийде втікати, лишу тебе незв'язаного. Козак відставить тебе до нашого табору. За який часок я там також прийду. Я маю іти під сторожею до твого табору? Значить, я полонений? Не інакше. Вже знаєш чому. Я на вітер не говорив. Ні, не піду, заявив москаль, випрямившися. Віддай мені зброю. За вбитого коня дай мені іншого, того, що під тобою. Пусти також моїх людей. Верну туди, звідки прибав, і зроблю донос на тебе. Ти чув, що на вітер не говорю? Не хочеш доброхіть, то підеш всилуваний. Ей, хлопці, аркани! Стій! Що тут? – крикнув сотник, висуваючися на коні із-за барикади. За ним висунулися гусаком його козаки. Сотник станув між Недолею і Филимоновим. 10 його козаків розставилися по 5 по обох боках дороги, так що Недоля, сотник і Філимонов опинилися між ними. «Хто ти?» – зачав сотник, звернувшись до Недолі, буцімто його ще не знає. «Що сталося там над рікою, вже знаю. Тепер хочу знати, що тут діється. Бачу,
Якась сварка між запорожцями і царськими людьми? Недоля розповів про цілу суперечку з москалями від зустрічі з ними аж до появи сотника. Очевидно, згадав також про грамоту, якою московський уряд вислав Филимонова розслідити спори між запорожцями і донцями. «Докази на все, що майор має щось спільного з нападом донців, маєш?» – спитав сотник Недолю. «На вітер таких закидів не ялося робити?» «Незбитих доказів не маю. Але він над'їхав звідси, звідки прийшли донські розбишаки. І наперся, щоб його до них завести. Одно з другим. Хіба вистане за доказ, що він накладає з ними? Що він їх заплічник? Хто знає, чи не головний виновник нападу? Воно так виглядає, але повним доказом не є. Можливе також таке, він гадає, що грамота, про яку ти згадав, дає йому право втеркатися в запорозькі і донські спори. Тим-то і він думає, що також має право доступу до своїх бранців. Сего права він не має. Чи окрім сеї грамоти, звернувся сотник до Філимонова, маєш грамоту з дозволом вступити на запорозьку землю? Ні. Я гадаю, що мені приказали робити слідство, то я ніякого окремого дозволу не потребую. Бо як же би я міг що розсліджувати, якби тим самим не мав права бути на Донщині чи на Запорожжі? Хоч би в сумежних частях тих країв. Ну, якби ця слідча грамота була від старшини Запорожжя, то, очевидно, не потребував би. Але слідство зарядив російський уряд. Ще не знати, чи на таке слідство згодиться уряд запорозький. Як то? Я маю всічі питати, чи вільно мені робити все, що зарядила царська влада? Влада найвища? Очевидно. Царська влада для москалів і в межах Росії. Там вона найвища. Запорожжя – не царська земля. Запорожці – не царські люди. Або ти маєш просити дозволу, або, як це водиться, твій уряд – даючи тобі грамоту, повинен був про це своїм послом повідомити Кошового в Січі. Січова старшина була би поміркувала, чи дозволити на це слідство і чи взагалі впустити тебе на Запорожжя. «Коли доказів спілки з розбишаками нема, – сотник промовив тепер до Недолі, – то ти не маєш права до цих трьох людей. Вони належать до паланочної старшини, себто до мене. Доки полковник не зарядить інакше. Віддати їм зброю і коні, і відступити від них. Пане майор, звернувся до москаля, ви переступили межу Запорожжя, не маючи на все дозволу. Я повинен арештувати вас, а мій полковник відставити до Січі. Однак я міркую, що ви зробили все не з лихої думки, лише гадаючи, що ваша грамота дає вам на все право. Тому я, відбираючи вас від оцього отамана, котрий до вас не має ніякого права, не арештую вас, лише даю вам повну свободу або вертати, звідки прийшли, або зі мною поїхати до мого полковника. Як вас справді вислано на слідство, і як ви наміряєте перевести його, то я раджу вам поїхати до полковника». Ваш уряд, певно, повідомив січову старшину. Якщо не доніс, що ви поїдете просто на запорозько-донські межі, не поступаючи до Січі, то січова старшина, певно, прийшла, бо вже й прислала гонця до нашого полковника і приказ до паланочного судді. Якого гонця? Нащо приказ? Чи взагалі має бути слідство і чи вам дозволити вторкатися до нього? Бо мусите знати, що на Запорожжі лише запорозький суддя має право переводити слідство. Вам можуть лише дозволити бути при тім і висказати свої закиди. Можуть також дати вам на письмі вислід слідства. А як ніякий гонець не прийшов і не прийде, то полковник донесе про вас до Січі і буде ждати приказу звідтам.
Як ви не схочете ждати, то полковник відпустить вас назад. Сюди, до сього місця, де тепер стоїмо. А може, трохи далі, бо тут ще не межа запорозьких земель. А полонених донців також пускаєш? До сього не маю права. Не я полонив їх. Але ти тут старшина. Коли мене увільнив, увільни й тамтих. Тебе я міг увільнити, бо недоля мав і не мав права придержувати тебе. До донців не маю права. Це степові розбишаки. Зловлені розбишаки належать до того, кого вони обрабували, і хто спіймав їх. Якби я був не спізнився, то я був би отаманував над тими, що їх зловили. Січове право віддає полонених рабівників обрабованим хлопам і війську, котре їх полонило. Я можу їм порадити все або те, але приказувати не можу. І паланочний полковник, хоч би і сам отаман Кошовий, не може накинути тут своєї волі. Як хочеш говорити, що в їх справі, то звернися до недолі. То позволь, нехай бодай і поговорю з ними, лише з отаманом. І з цим іди до недолі. Філимонов прикусив губи. Він цілком не мав охоти говорити з недолею, котрий поводився з ним, з майором його царського величества, так, якби за онучку не мав його. Не мав охоти говорити, а мусів. Бо боявся, щоб отаман донців не виявив, що то він підустив їх до нападу на запорозьку оселю. Гадаючи, що як буде у козачім таборі, то зуміє знайти приступ до полонених. Рішився прийняти запросини сотника. «Кажеш, що я твій гість?» «Ну, коли я вже запросив тебе, то ти гість. І як довго будеш поводитися як гість?» «Ручу моїм горлом, що ні тобі, ні твоїм москалям волос з голови не впаде». «Добре, іду з тобою. Позич мені коня», – сотник звернувся до недолі. «Бо мушу позичити майорові, мому гостеві». Привели якусь кандибу. Майор сів на коня і поїхав за сотником. Приїхавши на той бік ріки, майор відразу побачив, що без дозволу недолі йому буде дуже тяжко зійтися з полоненими. Бо сотник затаборував з тими, з котрими прийшов був, окремо від табору недолі, де були полонені. Сотник казав зладити вечерю, бо вже смеркалося. Їли мовчки, бо сотник не мав охоти до розмови. А Філимонов роздумував, як би то без формальної просьби дістати дозвіл розмови з донцями. Гамір, який щинився в таборі недолі, дав майорові притоку нав'язати розмову. «А що там таке?» – спитав, наслухаючи. «Певно радять, що далі робити. Чи також, що зробити з донцями?» «О, з ними справляться без довгої ради. Нема що радити. Бо справа ясна і запорозький закон ясний. Як то? Це ж найважніша часть в цілім сім'ї. Найважнішою частю було відобрання зрабованого добра і спіймання розбишаків. Якби найважнішою частю була дальша судьба спійманих, про мене нехай так і буде, то тут, ще раз кажу, не треба довго радити. І цілком радити не треба. Не треба радити? Пустять їх без наради? О, все ні. Радити не треба, бо це врадили вже наші прадіди. Прадіди запорожців полишили нам в спадщині степове право. Це право про степових розбишаків так ясне і так звісне всім запорожцям, що ми, правнуки творців цього права, як зловимо конокрада чи іншого степового розбишаку, вже не тратимо часу на раду. І люди недолі над донцями безпечно не радять. Вони видадуть засуд без ради, і цей засуд зараз таки виконають. Який засуд? Шибениця? Не жартуй! – крикнув Філимонов, схопившися на рівні ноги.
Не жартую. І недоля не буде жартувати. Як донці, не жартуючи, зрабували село, так недоля, не жартуючи, всіх і повісить. Як не зробить цього недоля, то зроблять покривджені хлопи. Недоля казав мені, що як донців будуть вішати, то сповістить про все тебе, щоби ти, як схочеш, придивився запорозькому судові. На чоло Філемонова виступив піт. Побачив, що не переливки. «Я хочу поговорити з тобою в їх справі», – промовив. «Я присланий урядом імператриці і говорю в її імені. Як я говорю, то так, якби говорила сама цариця. Вибач, але цариця може говорити лише до Кошового. Як Кошовий волить її волю, то скаже мому полковникові, а полковник мені. Як до мене говорить цариця, то я одним ухом впущу, а другим випущу. Ну, нехай, лишім царицю. Я хочу поговорити з тобою. Хоч ти й викручуєшся, буцімто не маєш влади над недолею і його людьми, то я знаю, що вони таки зроблять, що ти схочеш. Як не послухають твого приказу, то послухають твоєї ради. Радити можу, просити можу, але що вони остаточно порішать, не маю сили змінити. Отже, бачиш, так зле не є. Я тебе попрошу чи пораджу тобі, що ти маєш їм порадити. Пригадую, що я тут від царського уряду. І царському урядові пішлю рапорт про все те, що тут чув і бачив. В рапорті і про тебе буде згадка. Не гадай, що на межі Запоріжжя кінчиться сила і влада Росії. А що ж ти радиш мені? Щоб я порадив недолі. Раджу таке. Недоля випустить зараз всіх донців, так як були прийшли. Тобто віддасть їм всі коні і всю зброю. Дальше віддасть їм все те, що вони везли домів. А що недоля відібрав їм? Себто всі вози з усім добром і всю худобу. Віддасть також полонених донцями хлопів. Сотник сидів, мов, збовванілий. Перестав слухати того, що москаль оповідає, і лише силкувався дійти, чи це справді москаль, його гість, оповідає, чи йому лише сниться таке диво. Вони сиділи при огні. Сотник простяг руку до огню і вхопив у пальці розжарений вуголь. Пекло добре. Отже, це дійсність, не сон. «Скажи правду», – спитав, протираючи очі. «Чи ти жартуючи таке говориш? Чи справді хочеш, щоб я все те, що чув від тебе, повторив недолі? Нині жарти мені не в голові. Ну, заки про ту твою раду вискажу думку. Осмілюся спитати тебе, з якої рації недоля мав би все зробити? А з рації такої. Коні і зброю треба донцям віддати. Бо все те козаки недолі вкрали від них. Як рабівника зловиться, то за ким його покарають, він мусить насамперед віддати зрабоване добро. Все, що донці везли на возах, і худобу, яку гнали, треба їм віддати. Бо слідство ще не виказало, чиї то ті речі. А може часть або і все було власністю донців? А може донці, як справді забрали все від ваших хлопів, то забрали, власне, хлопами ще раніше зрабоване добро? Чи же знаєш, що тут раз у раз запорожці нападають на донців і рабують? Хлопів треба віддати назад, в полон донцям, бо слідство ще не виказало, що донці неслушно забрали їх. Можливо ще, що полонене село було саме тою ватагою розбишаків, котра вічно непокоїла донські окраїни. Впрочем, я маю також розслідити, чи оселі запорожців, всій околиці ще на землі запорожців, чи вже на землі донців. Як це донська земля,
то донська старшина може з тими людьми робити, що схоче. Можливо також, що хлопи оселі були кріпаками в Гетьманщині і утікли до вас. Якби так справді було, то їх треба відіслати до їх панів. Сотник бачив, що з москалем нема що перечитися. А видко було, що його нарочно прислано сюди, щоб глядав на пасті. Він повинен би його зв'язати і відставити старшині. Але, що вже запевнив був йому гостинність, не міг цього зробити. Рішився проте дипломатизувати з ним поти, поки він не забереться в освоясі або поки не заїде з ним до полковника. І так спекається клопоту, передаючи мороку і відповідальність на голову інших. «Лише тільки радиш мені?» «Все ще не все. Слідство може показати, що Недоля і його люди сильно провинилися, нападаючи на донців, і мусять бути покарані. Але кара буде неможлива, як вони вернуть домів і поховаються в неприступних степах. Тому моя рада така. Нехай люди Недолі дадуть донцям 40 своїх власних коней, по одному коневі на кожного. Нехай всі люди Недолі віддадуть донцям всю свою зброю. Нарешті, щоб була певність, що засуд, який вийде з переведеного слідства, очевидно, на випадок доказаної вини людей Недолі, буде виконаний, особливо, що буде покараний Недоля і то на горло. Недоля дасть з-поміж своїх козаків 10 заложників. І ти з-поміж своїх також даш 10. Філимонов замовк. Мовчав сотник. Лише того в люльці шпортав, то підгортав вугля до огнища. «Я мовчав», – обізвався, перебиваючи довгу тишину. «Бо гадав, що ти ще щось порадиш. Все те, що ти вичислив, ще замало. Твоє слідство, певно, викаже страшні злочини, Недолі, його товаришів і полонених донцями хлопів. Певно, що страшні, і страшна буде кара. Зараз попросимо сюди Недолю. А ось чи не він сам іде? Проволка, помолка, а звернувся до Недолі, що станув коло огню. Сідай тут, коло мене. Маю тобі щось порадити. Іменно все, що мені радить порадити тобі цариця. Цариця говорила тут устами свого майора. Сотник повторив все те, що чув від Філимонова. Недоля по першій раді розтягнувся горілиць у траві і зареготався. Реготався, неначе бий криве. Аж козаки стали збігатися. Заражені цим сміхом, самі стали реготати, хоч не знали причини. А розреготався і сотник, а нарешті і сам майор. Недоля перестав, аж черево зболіло його так, що не міг сміятися. Ледве дихав. Поволі уставали й інші. Коли сміх утих, Недоля, якби й не чув усіх тих рад царського майора, заговорив про все, з чим прийшов до сотника. «Хочу сказати вам, пане сотнику, що ми врадили зробити після того, як вже повісимо донців». «Що? Як вже повісимо? Будете вішати?» – скричав майор. «Скажіть сотнику своєму гостеві, щоби не перебивав, бо я не до нього говорю». «Пустіть мене поговорити з ними!» – кричав майор. «То не може бути, щоб ви їх вішали, і то таки зараз!» «О, скажіть йому, що якби він був попом, то я пустив би його до них, бо й такому, що маму зарізав, посилають під шибеницю попа. Але що він не піп, не пущу його!» Філимонов схопився і пустив збігти в сторону табору Недолі. Хотів наперебій дібратися до донців. Недоля шепнув щось до вуха сотникові. «Пане майор!» – крикнув сотник. «Лишіться тут! Люди Недолі люблять козачі жарти. Не знаючи, хто ви,
готові взяти вас за донця і повісити разом з ними. Філимонов задержався, поміркував щось і вернув. Ми врадили, зачав Недуля наново, вивішавши донців, тут переночувати. І люди потомлені, і худоба здорожена. Завтра у досвіта відправимо людей з возами і худобою домів, радше на місце, де їх доми стояли. Тепер нема, бо спалили донці. Гадаємо, що ви, пане сотнику, дасте їм охорону з ваших козаків, бодай 10. А чому ж з твоїх не піде хто? Ти вів справу досі, то й кінчай. О, коли ми врадили таке, ми гаятися не можемо. Не можемо ждати на поворот тих, що людей проводитимуть. А меншати наші сили також не можемо. Ми рішили покарати не лише тих донців, що напали на запорозьку оселю. Вони повиснуть. Але й тих, що їх вислали. Чи же мусимо взяти відшкодовання за попалені хати і відстрашити донців від дальших нападів. Ми зробимо також слідство. Може, винюхаємо тих, що донців бунтують. При тих словах Недоля зиркнув скоса на москаля. Коли ви таке врадили, промовив сотник, то сідай тут. Мушу з тобою поговорити. Я не маю права утеркатися до ваших постанов. Але похід в Донщину, вибач, то вже інше діло. Цей пункт про похід у Донщину вже не справа між обрабованими і рабівниками, спійманими на нашій землі. Це напад на чужий край. Це війна з сусіднім народом. Такий похід, хоч би і для справедливої кари, може порішити, чи дозволити на нього тільки військова рада в Січі і січова старшина. І паланочний полковник не сміє такий похід зарядити. Не сміє на такий похід дозволити, бо то своє вілля, що може наробити клопоту цілому Запорожжю. Я тут один з паланочної старшини і тепер говорю за полковника. І в імені полковника приказую вам похід залишити. То мають лишитися непокарані тоті, що донців підмовили до нападу? Ох, якби я дістав в руки свого головного виновника, пустив би на волю всіх тих, що цю чортівську його раду виконали. То покарай на горло одного отамана донців, а прочих пусти, вмішався майор. То він намовив їх до сего. Він головний виновник. Сего би таки зараз на гілляку. Недуля аж отворив губу, вчувши таке. Здивований, глядів на москаля, не розуміючи тої необережності. Він же зрадився. Попросту признався, що про намірений напад донців знав, та що про підприємство говорив з отаманом донської ватаги. Недоля і сотник розмовляли з собою незамітно очима. Один розумів одного. Здогадалися, що москаль підмовив отамана, та що інші донці не знають, хто саме піддав гадку нападу. Потерпаючи, що отаман донців може зрадити його, майор пробував збутися невигідного свідка, посилаючи його скоріш на шибеницю. Оба козаки порозумілися очима. Недоля підійшов до найближчого козака і шепнув до нього привезти сюди отамана донців. Недоля сів біля сотника. Коли два козаки привели зв'язаного донця, Філимонов схопився на рівні ноги і поблід. Він тепер був у подвійному страху. Не лиш боявся, що донець зрадить його участь в нападі, але також, що запорожці зрадять його раду, щоб того отамана повісити як головного виновника. А вдивляючися в нього, поклав незамітно палець на губах. Сотники Недоля встали
і уставилися так, що одночасно могли обсервувати лиця обох злочинців. А з очей донця, звернених на москаля, сипалися іскри лютого гніву. «Чи ти знаєш, – спитав Недоля донця, – що тебе жде? Зв'язаний не говорю!» Недоля виймив запоясник і розтяв мотузки, якими були зв'язані руки донця. «Тепер скажеш?» «Знаю. Знаю, що зі мною станеться те саме, що сталося би з тобою, якби ти зробив те, що я зробив, і попав у мої руки. Впрочем, чого питаєш? Чи же знаєш, що і я козак, що й мені звісні закони степу?» «А я хочу отамана просити, – промовив до нього сотник, – щоб відступив від кари на горло, але під умовою, що скажеш, хто вас до сього нападу підмовив. Ми певні, що ви того з власного почину не зробили». Філимонов уп'яли в тривожні очі в донця і став поволі посуватися в бік, туди, де стояв кінь, позичений йому сотником. Донець випрямився, глянув гордо в очі своїх противників і промовив: «А хоч би й підмовив. Підмовив, то не приказав. Хоч нас хто підмовив, то ми таки знали, що робимо. Ми не діти і знаємо, що робимо. Ви козаки, і я козак. Не простий рабівник. Я православний християнин, і ви такі ж православні. Якби ви осудили мене, коли би я, що присяг задержати щось у тайні, зрадив і видав когось, що повірив мені, якби я зломив присягу і тим споганив все Євангеліє і сей хрест, що цілував». Філимонов відітхнув. Так само незамітно повільним кроком відсувався назад від коня, котрого вже що лиш не вхопив за уздечку. Козаки поводилися так, наче б не бачили його маневрів. «Відставити назад, – приказав Недоля, – але не в'язати, так пильнувати». Недоля й сотник відійшли на бік, щоб порадитися, як кінчати з донцями. Вони не гадали вивішувати їх. Так говорили лише тому, щоб донців і Філимонова стривожити і зробити їх податливішими. Нарадившися, лишили Філимонова самого і пішли до табору Недолі. Казали привезти отамана і ще двох донських старшин. Прикликали також калмика. «Ви знаєте, що вас жде, – зачав Недоля. — Моє товариство рішило поступити так, як каже степове право. Бог змилосердився над вами, бо наслав мого приятеля, пана сотника. У нього м'якше серце, ніж у мене. Він до вас ближчий сусід, ніж я, і більше слухав попівських проповідей. Він каже, що сам Бог приказав кидати хлібом на того, хто на тебе кинув каменем. Ще й до того він політикує. Каже, що треба усунути той камінь незгоди, який між добрих донедавна сусідів кинув хтось третій. Ліпше, каже, іти спільними силами проти того третього, що нам і вам каламутить воду». «Правда, що кинув, – перебив донський отаман. — Бодай сам підкнувся ним і скрутив в'язи, і воду скаламутив. Отож, бо на просьбу мого приятеля та ще й старшого від мене пана сотника я рішився дарувати вам життя, хоч ще не знаю, що на це скаже рада. Пущу вас, але задержу ваші коні і зброю. За спалені хати і сего добра, яке лишилося в хатах, приведете до спаленого сільця та лишите людям тільки коней і тільки коров. Кілько вас тут є, себто по 40. Як ви були в поході, то ваші люди полонили сина оцего калмика. Де він тепер, не знаємо. Маєте його знайти і відіслати до нас разом з усім, що мав з собою.
Його коня вбито. Стерво лежить у лісі по тім боці ріки. За це маєте дати йому 2 коні, але добрі. Коли Недуля згадав про калмика, всі 3 доньці глянули на нього зчудовані. Спозирали то один на одного, то на Недулю. «Вибач, але наші люди не полонили ніякого калмика, ані бачили його», – перебив донський отаман. «Не перебивай, аж скінчу. Ви всі, як тут є, присягнете, що без нашого дозволу більше не будете переступати тих меж між нашими і вашими степами, які ми позаторік поклали на спільній нараді наших і ваших послів. Ти і 5 твоїх лишитеся у нас заложниками. Решту твоїх людей пустимо. Як ваші вернуть з Калмиченком, коровами і кіньми, пустимо й вас. Ти кажеш, що твої люди ніякого калмика не полонили, що й не бачили його. Про це ти ще не можеш знати, бо ти був у поході з сего боку ріки, а його полонили по тім боці. А впрочем, додав похвиливий на думі, і ти міг його полонити, бо то він спалив міст. Ви були коло спаленого моста і могли надійти саме в хвилі, коли він там був. Лише в такім випадку він був би у вас, разом з полоненими хлопами. Ні, по тім боці таки мусили бути якісь ваші люди і взяли його. Як то ті, котрих тепер пустимо, вернуть домів, то певно знайдуть його там. Не вернете нам Калмиченка, то не пустимо ні тебе, ні прочих заложників. Донці порозумілися очима. Я і ті мої товариші, що тут, згодились би на ті услів'я, а про решту нашого товариства поки що ручити не можу. Позволь, що ми всі нарадимося. Може, решта товаришів згодиться? Донцям дозволено зібратися в купу. Сторожі окружили їх в таким віддаленню, що вони могли радити свобідно, ніким не підслухувані. Рада була коротка. Як мали вибирати між мотузком та гіллякою і поданими їм услів'ями, мусили признати, що услів'я були легкі і треба було прийняти їх без намислу. «Годимося на все», – промовив отаман, вернувши. «А лише на одно – ні, бо ми певні, що все одно ваше домагання ми ніяк не годні виконати, а саме домагання звороту Калмиченка. Запевняю вас, що ніякі донці його не полонили, що вони його на очі не бачили. Наша певність оперта на тій певності, що, окрім тих донців, що нині в ваших руках, в сім часі не був в всіх сторонах ні один донець. Як його хто полонив, то не донці. Це мусив зробити хто інший». Недуля, сотник і калмик задумалися. Всі вони увірили донцеві. Коли глянули один на одного, кожний з них був певний, що всі вони одної думки. «Запросити сюди московського майора!» – крикнув сотник. Один козак пішов до Філимонова. Філимонову стало ніяково. І боявся йти, і чув, що мусить користати з запросин на спільну нараду. Боявся, чи донці вже не зрадили його. Якщо ні, то боявся, що у часі розмови чи торгу можуть його хоч би мимохіті зрадити. До цього могла би причинитися його присутність на раді. Але йому таки треба було бути там, щоб зраду чи поволі чи мимохіть унеможливити. Сильно важила тут також цікавість, бо непевність мучила його. Чи лізти в ту пащику льва, чи сідати на коня і втікати? Важив, важив, і таки пішов. Донці змірили його не дуже прихильним поглядом. Вони здогадувалися, чого запорожці кличуть його. «Николай Кирилович, ми рішили донців випустити. Під певними услів'ями», – промовив сотник. «Між іншим, жадаємо, щоб вони звернули нам сина оцього калмика. Полоненого ким? Не знаємо.
вчера, по тім боці ріки, в лісі наліво від дороги. Там ще й тепер лежить стерво застріленого під ним коня. По лиці Філимонова промайнув жах. Але він умів панувати над собою. Зробив лице здивованого тою новиною. Коли сотник указав рукою на калмика, Філимонов став чогось пильно призиратися йому. «Доньці кажуть, – тягнув сотник далі, уп'яливши свій острий зір в москаля, – що не міг взяти його ніякий донець, бо тоді доньці в тім місці не було. Взяв його хто інший. Того іншого ти мусів бачити. Як не ти, то твої люди, бо він не міг їхати іншою дорогою, як тільки тою, котрою і ти їхав». Філимонов вже зарані приготовив собі відповідь. Вигадав її на всякий випадок, хоч би на все, щоб перехитрити потрібного йому старого калмика. «Полоненого Калмиченка чи не бачив?» – відповів. «Не знаю, чи це був калмик, чи інша яка порода, але якогось полоненого, бо зв'язаного, бачив. Попри мене переїхали 4 татари, минули мене і поїхали далі в сторону ріки. Казали, що вони купці. Між ними їхав молодий парубок, прив'язаний до коня і зв'язаними на спині руками. У нас не були тепер ніякі татари», – перебив донський отаман, тупнувши з досади ногою. «Якби були які, то я знав би про це». «А вони не прийшли від вас, вийшли з лісу. Не наче би йшли від півночі, а від Слов'яно-Сербії», – пояснив Філимонов, не загикнувшися. «Ось чому ви не бачили їх і не чули про них?» «Ну, нехай і так. Якби це була правда, то або ми були би зустріли їх, або вони були би впали в руки запорожців. Як не при мості, то при броді. Іншої дороги вони не мали. Хіба би брід нижче моста? Але з цим бродом не ходимо, ні ми, ні запорожці, бо по обох боках бездонні млаки. Мусів би провести їх такий, що знає прохід через багно. Але ні в нас нема такого, ні на Запорожжі. Млаки знає хіба один оцей калмик. Він ще й же не провів би татар, що полонили його сина». Філимонов знов глянув цікаво на калмика. Згадка про брід піддала йому новий викрут. «Правда, правда, я щось чув, як між собою говорили. Щось про тайний брід. Зразу я не зрозумів, про що вони говорили. А тепер, коли кажете, що там є такий брід, вже розумію. Вони мусили пройти тим бродом». «Сим бродом», – вмішався калмик, – «я пройшов на той бік. Був би зійшовся з татарами і сином. До того я не годен переочити свіжої тропи та ще й в багні. Ніяких людських, ні кінських слідів там не було». «Я вам скажу, куди дівся Калмиченко», – вмішався в спір донський отаман, сверлуючи москаля очима. «То Господь Бог його так сподобав собі, що зіслав ангелів з неба. Вони злетіли на своїх сніжних крильцях, вхопили його попід руки і щезли з ним в облаках. То ти полонив його», – закінчив, кинувши на москаля згірдний і повний люті погляд. «Ти його спрятав!» Всі замовкли. Запорожці з диву, москаль з остраху. «Хіба в морду дам йому? Або кулю в лоб?» – подумав майор. Але хоч рука сильно свербіла, він переміг себе. Донського отамана він не смів дратувати. Оскорблений міг ще погадати, що майор своїм поведенням сам звільнив його від клятьби, котрою зобов'язався був нікому не згадувати ні про це, що то він підмовив донців до нападу на запорозьку оселю, ні про головну причину його появи в цих сторонах. Мовчанку перебив донець, звертаючися до запорожців. «Хочу предложити вам зміну ваших умов, але без свідків. Ви вже нам не потрібні», – звернувся Недоля до Філимонова.
Філимонов відійшов. Різні плани роїлися в його голові. Боявся, щоби справи з Калмиченком не зрадили його люди. Раз думав закликати обох москалів, з котрими приїхав. І зараз таки, не розпрощавшися, від'їхати. Але тоді упав би весь його план із старим калмиком. Отже, загадав таки лишитися. І лише обох москалів вислати до своєї квартири, щоби забрали з собою ще двох полишених там москалів і, не ждучи на нього самого, утікали на північ, до Бахмута, або ще далі. Розваживши сей те, узнав такий план за найліпший. Все ж таки рішився хвилю підождати, аж зради з донцями верне сотник. Заки зробить, що хотів знати, на чим стануло, бо все могло би рішити про його дальші кроки. Може, і самому треба буде втікати? По відході Філимонова донець виймив за пазухи хрест, поцілував його, підніс до гори і промовив торжественним, зворушеним голосом. «Клянуся на оцей хрест святий, на рани розп'ятого, що все те, що ви від нас зажадали, зробимо. Все дочиста. Лише одного не зробимо. Не зробимо, бо не сила. Не віддамо вам полоненого Калмиченка, бо не ми його полонили. Не в наших він руках. Хто його взяв, знаю. Але ж не знаю, де він тепер. Але клянуся на оцей хрест, що зроблю все, що в моїх силах, щоб його віднайти і вам вернути». Донець ще раз поцілував хрест. «Як мені вірите, то прошу вас отаку ласку. Нас є в ваших руках 40 мужа. 34 нехай лишаться у вас заложниками. Мені і 5 моїм товаришам позичте наші коні і нашу зброю. Пустіть нас на які 2 години. Ще сієї ночі вернемо і віддамо коні та зброю. А може, привеземо також яку звістку про Калмиченка. Калмик, як схоче, нехай також їде з нами, як свідок. Але до всього, що будемо робити, нехай не утеркається». Промова була звернена до сотника. Сотник указав на Недолю, кажучи: «Тут він, отаман, нехай він скаже». Сотник, Недоля і калмик лише зглянулися і вже знали, яку Недоля повинен дати відповідь. «Іди», – сказав Недоля. «Мерщі коні!» – крикнув донський отаман. «Але тихо, щоб москалі не зміркували, що їдемо і куди. Приведено йому коні, принесено зброю». Він вибрав собі 5 товаришів і за малий часок щез у кущах. Окружив табор, щоби не попасти на майора, і почвалав до броду. Калмик поїхав з ним. Сотник вернув до свого вогню. Там сидів майор, а в глибокій задумі. «Що порішено?» – спитав майор, коли сотник сів біля нього. «Ми таки мусили відступити від нашого домагання видачі Калмиченка. Донці справді не причасні до сього. Збожеволів той донець, чіпаючися мене. Я справді бачив його в полоні у татар. Нехай тим старий калмик журиться. Я лягаю спати, бо знемігся», – відповів сотник. Позіхнув і розтягнувся на траві, підсунувши під голову кульбаку. Зробив так, бо з москалем вже не хотів більше балакати. Філимонов підійшов до своїх москалів, щоби тепер виконати обдуманий план. «Сідайте на коні», – сказав їм, – «і гайда на нашу квартиру. Якби вас хто по дорозі чіпав і питав за полоненого калмика, відповідайте, як то я вже раз казав вам, що повели його татари. Так само нехай кажуть тоті 2, що лишилися на квартирі. Але не втім головне діло. Мені і вам
грозить тут велика небезпека, бо донці показилися і покумалися з запорозькими собаками. Нам треба втікати. Я тут мушу ще на часок задержатися, бо мене пильнують. Але ви гоніть на квартиру, беріть там тих двох і втікайте в світ за очі. Все на північ, аж до Бахмута. Мому генералові розкажіть про все, що чули і бачили. Калмиченка нехай пильнує, як ока в голові. Перекажіть йому також, що все те, про що я писав до нього у послідньому письмі, зробиться. І що задуманий ним похід буде міг вирушити вже за який місяць. Нехай до цього походу підготовить все, що треба. Який похід? Він вже буде знати, який. Москалі відійшли від майора і пішли до коней. Підганяючи то сюди, то туди, неначе глядаючи ліпшої трави, відігнали їх подальше від табору. Коли вже були певні, що ніхто їх не бачить, скочили на коні і від'їхали. Ті два москалі, котрих Філимонов полишив був на квартирі у хуторі за Міусом, немало здивувалися, коли перед ворітьми побачили не майора з обома їх товаришами і не цілу ватагу донців, а лише отамана з п'ятьма товаришами і калмиком. Стали питати донців, чи не бачили майора і куди він міг повіятися, як не зустріли його. Донці ані думали відповідати на їх питання. «Ми тільки на малу хвилину скочили до вас», – промовив до них донський отаман. «Щоби від вас дещо довідатися. Лише відразу кажу вам, що ми часу не маємо. Ми квапимося і мусимо зараз мати відповідь. Ще й то мусите знати, що хто з вас збреше, повисне. Повисне на оцім клині біля воріт. Не витріщуйте очей, слухайте. Справа така. В лісі при дорозі до броду, лежить убитий кінь молодого парубка, сина оцего калмика. Сам Калмиченко десь пропав. Не бачили ви його?» «Чому не бачили?» – відповів один москаль. «Вели його зв'язаного татари і йшли попри хутір». «Брешеш! На гілляку!» – крикнув отаман. Донці вхопили москаля, закинули на шию петлю аркана, другий кінець аркана перекинули через галузь клена і потягли. Товариш повішеного побілів і склав руки, як до молитви. «Я скажу правду», – прошепотів, клацаючи зубами. «Кажи, але як збрешеш?» «Ну, наш майор виїхав був з двома солдатами, гадаючи, що зустрінеться з вами. Між тим він потрапив на горіючий міст і на молодого калмика, що підпалив той міст над Міусі та пустився утікати. Майор застрілив його коня, самого Калмиченка й мив, і таки зараз відіслав його з двома солдатами. Куди? Не знаю. Не рішайте мене, бо більше не знаю. Що знав, те сказав. Ще можу вам лише показати, в котру сторону поїхали. От сюди. А, казав їм їхати все на північ, не переступаючи Міуса. Казав виминати всякі оселі. Ця сповідь робила враження, що солдат справді нічого більше не знав. «У вас є ще коні?» «Є. Мій і мого товариша, того, що висить. Йому кінь вже не потрібний. Окрім того, є ще два в'ючаки. Разом чотири». «Приведи сюди. Всі чотири. Верхові окульбач». За хвилю коні стояли перед хатою. «Коні беремо з собою». Ледве донці завернули, від ріки почувся тупіт. «Може, то майор вертає?» – шепнув калмик. «Може», – відповів отаман. «Засядемо тут, в лісі. Три з одного боку, три з другого. Як над'їде, то два заставлять йому дорогу спереду, два ззаду, а по одному станемо по боках». Розступилися і щезли за корчами. За хвилю, а в'їхали між них два верхові. Булися оба солдати, що на приказ майора утікли з табору. «Стій!» – крикнули донці, висуваючися з ліса і окружаючи їх. «Де ваш пан?» – спитав отаман. «Лишився в таборі.
Маю вас щось спитати, але наперед під'їдемо до вашої квартири. Під'їхали. Москалі трохи не поспадали з коней, побачивши свого товариша на гілляці. Другий їх товариш ліз на дерево, щоб трупа відрізати. Бачите, це кара за те, що на наше питання не хотів відповідати правди. Як котрий з вас збреше, також повисне на тій самій гілляці. На питання донця в справі калмика ті солдати відповідали так само, як той, що тепер відрізував повішеного. «А вас сюди післав майор? Чи ви самі з власної волі?»